Обласний будинок дитини в місті Свалява отримав сучасний УЗД-апарат від організації «Ukraine Saarland Berlin». Медичне обладнання вручила директору Асоціації об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття Йозепу Разишу, уродженка Берегова пані Тетяна та її чоловік Ральф Мюлен у Будапешті. Ми співпрацюємо з різними організаціями, щоб підтримати не лише закарпатські, а й прифронтові самоврядування та ті заклади, які потребують допомоги. Одним із таких партнерів є організація «Ukraine Saarland Berlin», які також від початку війни засвідчили величезну згуртованість у допомозі Україні. Українським дитячим будинкам, будинкам для людей похилого віку, місцям проживання ВПО та іншим. У межах цієї співпраці Тетяна та Ральф Мюлен передали нам з Німеччини сучасний дороговартісний апарат УЗД, який ми передамо дитячому будинку в місті Свалява. Асоціація об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття із самого початку війни допомагає координувати доправлення гуманітарної допомоги до адресатів. Найбільша частина допомоги надходить з Угорщини, але так само Закарпатську область підтримують інші країни Європи. Це стало можливим завдяки нашому другові Йосипу, хто завжди допомагає організувати, щоб ті речі, які ми надсилаємо до України, потрапили туди, де в них є найбільша потреба. Наступна партія допомоги від нашої асоціації запланована на жовтень. Ми подаруємо ліфт для однієї дитячої лікарні, який вони дуже потребують. Ми його придбали завдяки пожертвам, які були зібрані в Німеччині. Тетяна, яка народилася в Берегові, заснувала організацію разом зі своїми друзями. Їхньою метою є допомогти тим, хто через війну потрапив у скрутне становище. Так сталося, що ми в обличчі наших друзів в Зааланді, друзів мого чоловіка, організували нашу організацію «Ukraine Saarland Berlin». І з тих пір допомагаємо Україні і українським біженцям на території Німеччини. Сьогодні ми передаємо у Свалявський дитячий будинок ультразвуковий апарат. Ми, коли були в цьому закладі, побачили багато діточок і з біженців з території України, які приїхали, які вже, на жаль, не мають батьків, і діточок-інвалідів. І ми, звичайно, сказали, що ми будемо допомагати цьому дитячому будинку. Я, як українка з Берегова, з першого дня сказала, що люди, які знаходяться за територією, за межами України, теж можуть допомагати. І якщо кожен з нас буде допомагати, то з цього буде перемога. Асоціація об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття з перших днів війни безперервно працює над тим, аби допомогти нужденним. Цю роботу в асоціації прагнуть продовжувати до тих пір, доки в цьому буде потреба.